чем ее речи забрався з собою? Ну це речі не їхні, не їхні. Ну, це, вони не приїхали, але це не їхні. Тому дякую, що хотіли. Ну, між чистими, я постирала все, я не шумяна. Що я буду в'язні? Що? Все, я знаю, що я буду в'язні. Що я сюди? Так, скажіть, можна передати? Так, так, так. Зараз, я допомагаю. А я сюди. Так, там хочеться. Не, ви не можете. У неї час відбіг.